Сторінка 92, юніт 82 в правому будинку. Картинки потрібно визначити. Перше це Сі, друге це Ф, третє Q, потім G, N, I. Доповнити речення. Знову оформлення хефту. Там, де галочка, це заперечення. Ні, там, де галочка, це ствердження, там, де просто заперечення. Хефту. Тут буде хефту. Hasn't the has to don't have to. Which you don't have to. Have to. Isn't. Тут have to. Тут у нас don't have to. Have to. Don't have to. Те саме буде у нас четвертому. Don't have to. П'ятий have to. Четверте потрібно вибрати правильну відповідь. You have to. You mustn't. We don't have to. I have to. You don't have to. You mustn't. Don't have to. Потрібно зробити тягнути, використовуючи have to чи mustn't. Mustn't have to. Don't have to. Don't have to. Have to. Don't have to.